Отже, щодо подальших кроків і подальшої політики Китаю стосовно Росії, що ми можемо сказати? Ми бачили, що там певне, мабуть, у них було затишше через те, що треба було Сі Цзіньпіню так нібито переобратися. Тепер він має наступний термін. Отже, чи якось зміниться політика, чи будуть вони їм допомагати обходити санкції, якось їх підтримувати? Позиція Китаю і політика Китаю по відношенню до Російської Федерації визначається відносинами між Китаєм та Сполученими Штатами. От від того, як продовжується діалог між керманичем КНР і президентом Сполучених Штатів, обидві країни, і Китай в тому числі, форматують свою політику з регіональною державою, якою є Російська Федерація. Російської Федерації немає глобального впливу. Вона зараз знаходиться в стадії занепаду, вона програє війну, і тому її дипломатична сила суттєво послаблюється. У неї немає важелів впливу на цих двох великих гравців, тому вони потім вже використовують Росію і коригують свою політику по відношенню до них, до неї, виходячи з власного діалогу. І от діалог найближчим часом має відбутися, швидше за все, на індонезійському острові Балі під час саміту G20. От після того, як президенти, лідери двох країн поговорять між собою, тоді ми можемо очікувати якихось більш виразних і коригувань в політиці щодо Російської Федерації, особливо з боку Китаю. А загалом, чи можна назвати Сі Цзіньпіня такою фігурою, яка представляє авторитет для Путіна і людиною, яка йому може там закликати, наприклад, припинити війну? Ну, да, я погоджуюсь. В Росії дуже чутливі до думки Китаю. Вони дуже бояться китайського впливу, особливо на пострадянському просторі. Там чітко усвідомлюють, що із втратою власної сили і з відступом Росії з Центральної Азії і з інших регіонів пострадянського простору цей вакуум може бути заповнений в тому числі Китаєм. І з Китаєм займатися суперництвом, конкурувати або тиснути на нього значно важче, ніж на Європейський Союз. Ну і ми побачили, що Європейський Союз – це той ще міцний горішок, тому що Європа знайшла в собі сили консолідуватися і показати послідовну і принципову позицію щодо Росії. Тому, да, Росія зараз слабка і вразлива, і вона буде дуже чутливою до будь-яких сигналів, будь-яких знаків, особливо зі Сходу. І при цьому, чи таке послаблення і фізичне, в тому числі, бо багато боєздатних підрозділів якраз зараз із глибинки російської, яка межує з Китаєм, в тому числі відправлено на війну в Україні, дуже багато є думок, що, мовляв, Китай так потрошки зараз і спостерігає з півночі за прилеглими областями і облизується на дешеві енергоресурси. Чи можливо взагалі розглядати можливість експансії території Китаю? Нещодавно один із відставних американських військових або аналітиків військових видав на загал таку думку, і вона дуже жваво була підхоплена українською громадськістю, але я закликаю вас не думати так, що Китай цікавиться цими російськими територіями. Справа в тому, що самі китайські провінції, які зараз знаходяться в складі КНР і межують з Російською Федерацією, здебільшого є депресивними. Вони дуже значною мірою залежать від дотації з державного бюджету, і населення звідти виїжджає. Там звужуються перспективи для людей для самореалізації. Тому приєднувати території іще північніше, куди треба буде вкладати ще більше коштів, для китайців це, ну, нераціональна, скажімо так, стратегія. Більше того, контролювати потік російських ресурсів китайські підрядники можуть і за рахунок просто присутності в акціонерному капіталі Російської Федерації, компанії з Російської Федерації, або звичайної торгівлі транскордонної із цими східними регіонами Росії. Тому тут ніяких таких підстав думати про китайські поползновення в бік Російської Федерації немає. А
Так, і при цьому ми бачимо, що деякою мірою зараз намагається переорієнтуватися на схід. Путін, декілька було самітів із країнами Сходу, намагається він зараз якось з ними налагодити. От чи вдасться йому переорієнтуватися, наскільки Китай той самий зацікавлений, аби от зі Заходу, скажімо так, на схід перейшов російський бізнес, російські гроші, які ще залишилися? В порівнянні з обсягами торгівлі, які існують між західними країнами і Китаєм, обсяг торгівлі Російської Федерації з Китаєм – це приблизно 1/10. Тобто вона є, вона помітна, але не впливова, її запросто можна буде жертвувати. І тому китайці більше насторожені і приймають кроки для того, щоб не потрапити під американські і європейські санкції і готові будуть жертвувати торгівлею із Росією для того, щоб зберегти свої добрі торговельні відносини із західними країнами. А Росія для того, щоб продавати свої товари в Китаї, все в більшій і більшій мірі буде змушена спиратись на якісь сірі схеми і продавати свій товар і свої товари, свої корисні копалини з великим дисконтом. Тобто китайці будуть заробляти на недолугості Володимира Путіна. Так, а і при цьому, от зараз, коли дуже багато говорять про співпрацю Росії з Іраном, а про ці дрони Шахеди, то багато хто там називає, в тому числі, ну, вживає таке визначення, що там ледь не з Аліекспресу ці деталі також там набирають. Чи можна говорити про те, що Китай зараз якось все ж таки обходить, скажімо так, ці санкції, допомагає цим країнам? А наскільки йому це взагалі, чи йому це потрібно, і чи якісь оці відповідальність вторинні, так, санкції, чи вони йому загрожують? Я не думаю, що це свідома китайська політика. Навряд чи китайський уряд буде підтримувати своїх приватних постачальників і виробників в цих діях. Швидше за все, це їхня приватна ініціатива, це їхня конкурентна спритність, і звичайно, що китайці дуже вдалі бізнесмени, вони не втратять нагоди заробити навіть в цих лакунах. І щоб не потрапити під санкції, звичайно, вони будуть використовувати посередництво третіх або четвертих країн. Ну і це відповідно буде відображатися на ціні цих комплектуючих, які будуть купувати Іран. От тому да, це складно, але гіпотетично можливо, але навряд чи це цілеспрямована політика. Ну, тобто, я так розумію, що зараз якраз для Китаю найважливіше це зберегти гроші, так, зберегти бізнес, і в тому числі з країнами Заходу. Так, да. І ще можна тут додати внутрішній аспект. Транзит влади в Китаї, хоча він і відбувся по партійній лінії, тим не менше по лінії органів державної влади він ще не відбувся. Це станеться в березні 2023 року. І, можливо, до цього часу зберігатиметься ось таке затишшя, і Китай навряд чи буде вживати якісь різкі кроки або змінювати різко свою політику в будь-якому векторі. А так, до речі, тут же ще, я так розумію, зберігається фактор Тайваню, і там може теж стати гаряче в будь-який момент. Ну, я думаю, сторони зберігають постійно комунікацію між собою, навіть неформальними каналами, і будуть утримуватися від різких кроків провокативного характеру. І в Китаї розуміють, чого б не хотів Тайвань, тобто бомбардувань, там завдання шкоди військового нападу і обмеження своєї торговельної економічної діяльності. І в Китаї, і на Тайвані розуміють, чого не хотів би Китай. Тобто проголошення незалежності острова від материкового Китаю. Тому це маркери, за якими варто стежити. І всі це розуміють, і нікому не потрібно в цьому регіоні нова конфронтація і нове загострення. Тому я думаю, в короткостроковій перспективі сторони будуть утримуватися від ескалації. Так, і при цьому, якщо теж говорити про
Китай і його з Росією зараз стосунки. От чи є у них, от зокрема, Андрій Піонтковський, публіцист, достатньо відомий, російський, казав, що Сі Цзіньпінь не задоволений Путіним. Чи може це відповідати зараз дійсності? Чи є підстави так вважати? І дуже багато кажуть, хто буде наступником. От чи зараз також у Китаї можуть розглядати якісь варіанти подальшої співпраці? Я не готовий казати про персональне ставлення президента Сі Цзіньпіна до президента Російської Федерації. Я думаю, що китайські керівники загалом розуміють, що Росія наносить їм більше шкоди, аніж надає вигоди. Тому що Росія зараз перетворилася на токсичну країну. Якщо офіційно не названо дії російської армії і Російської Федерації як тероризм, то громадськість все більше і більше схиляється до такої думки, не лише на Заході, але і в інших регіонах світу. І дружба з Російською Федерацією зараз – це шкода іміджу, а не якісь вигоди. Тому, в принципі, Китай розуміє, що в їхніх інтересах, якщо не підтримувати, то взагалі дистанціюватися від Російської Федерації. Ну і з тих кроків, які ми спостерігаємо, ми, в принципі, можемо сказати, що Китай чітко наполягає на утриманні відстані із російським лідером. Так, зрозуміло. Пане Дмитро, вам дуже дякую за те, що нам до нас долучилися. Дмитро Єфремов, експерт Української асоціації китайознавців, з нами був на зв'язку.